Гендерний підхід в освіті вважається чимось новим, популярним, без чого ти залишишся у середньовіччі. Вчителі спостерігають таке явище, що юнаки не визнають себе ані юнаками, ані дівчатами, чи навпаки. Порівняємо Боже Слово з явищем толеранції, лобіювання ЛГБТ. Ну то нашому не той чоловік буде жити з жінкою. Жінка з жінкою. Це не буде тих проблем. Проте, вибачте, не поправляємо Бога, який привів до Адама Єву, а не Арсена. У наш час постають численні спроби ввести гендерну ідеологію в наше суспільство. Робиться це досить різко, неприховано, не раз брутально, цілеспрямовано, керовано. Наприклад, на такому рівні навіть, як шкільне чи навіть дошкільне виховання. Промуються такі слогани, які швидше нагадують рекламу, нова зубна паста, наприклад, там новий пральний порошок, оце такого типу реклама завжди лунає по телебаченню. І в цьому ж стилі школа має стати новою дійсністю, гендерно-нейтральною. Гендерна педагогіка – нова освітня технологія, нова, все нове. Гендерний підхід в освіті вважається чимось новим, популярним, невід'ємним, без чого ти залишишся у середньовіччі. Ну і в результаті в деяких школах вчителі спостерігають таке явище, що юнаки не визнають себе ані юнаками, ані дівчатами, чи навпаки. Нова українська школа і гендерне виховання якось так в усіх на вухах. Це звучить голосно, і ми не можемо мовчати. Ця форма мислення приходить до нас із Заходу, приймає форму певного теж шантажу, бо не дадуть грошей у черговому транші, якщо не зробимо реформу економіки. Якщо ти в Євросоюзі, то мусиш підпорядкуватися загальним правилам чи нормам. Але хто визначає, що вони загальні? Якщо не зробиш реформу економіки, банківської системи, управління, це ніби великі блага для України, і тут все гаразд, але вони йдуть далі. Якщо не зміниш освітні програми на гендерні, то не отримаєш наступного траншу. І змінюються соціальні програми, вносяться навіть правові зміни, завжди у світлі гендерної ідеології. Ну, чому такий примус? Давайте поставимо важливі запитання. Чи може людина вибирати, ким вона хоче бути у своїй сутності? Вибирати. Я вже є кимось. Чи можу я це вибирати? Я можу це прийняти? Чоловіком і жінкою? Чи можу я вибирати, чи бути мені чоловіком, чи жінкою, чи кимось іще, істотою 80-го уровня? Чи можемо розглядати світ як театр, в якому багато акторів, де все обираєш тільки ти? Сьогодні можеш бути одним актором, завтра іншим, виконувати чоловічу роль, жіночу роль, співати басом, співати альтом. Це вже трохи важче. Чи все залежить тільки від тебе? Чи людина насправді є пунктом віднесення усього? Людина може собі вигадувати різні речі, і вигадувала їх чимало впродовж історії, але ми, як християни, повинні слухати і триматися того, що говорить нам Біблія, що говорить нам Слово Боже, що об'являє сам творець людини, який створив людину, прагне її блага. А Слово Боже звучить так: чоловіком і жінкою сотворив їх. Отже, в Біблії є поділ на стать, встановлений самим Богом. Він чіткий, невід'ємний, невідкличний. Це задум Творця, який створив людину, який дбає про своє творіння, який для неї є найкращим, добрим Богом, Отцем, і знає, що найкраще для людини. І він, як Творець, це визначає і не помиляється. Великий Божий дар у тому, що людина наділена вільністю та розумом. Це дійсно великий дар. Але також велика проблема в тому, що часто вільність буває нерозумна або розум невільний від якихось ідеологій, помилок, заплутаний тією ж самою гендерною ідеологією, накинутою іншими за допомогою чітких програм, що не відповідають тому, ким є насправді людина.
Потрібно ствердити, що у світі не існує якоїсь окремо взятої ідеології, як чогось стерильного, незалежного, інертного, яка ні на що не впливає. Якщо входить якась нова ідеологія, то вона впливає на всі галузі людського життя. Коли змінюється мислення, ми змінюємо і саму реальність. Тому деякі ідеології бувають дуже небезпечними. Яскравими прикладами являються ленінізм, ідеології Гітлера про надлюдину, сталінізм. Ідеологія, яка не відповідала правді про людину. Для того, щоб зрозуміти, ким є людина у своїй природі, у своїй тілесності, потрібно завжди відкликатися до Божого Слова, до об'явлення. Перш ніж говорити про соціальні, освітні програми, відкривати нові книжки, встановлювати правові врегулювання і суспільні нормативи, потрібно відкрити першу книгу, християнську біблійну антропологію, ким є людина. Потрібно відкрити Слово Боже. Потрібно поглянути на природу людини, яка є статевою істотою, яка була створена на Божий образ і подобою, і чоловіком і жінкою сотворив їх, так каже віковічне слово. Ісус в одній із дискусій з фарисеями, він дослівно цитує саме ці головні істини з книги «Буття» про сотворення людини як духовно-тілесної особи. А потім переходить до пояснення моногамного, гетеросексуального і нерозривного подружжя, яке також походить від самого Бога. Тобто те, ким є людина, чоловіком чи жінкою, нерозривно пов'язане те, ким є сім'я, якою є потім суспільство. Отже, це фундаментальний текст, до якого відкликається сам Ісус Христос, і цей текст не залишився у Старому Завіті як щось неактуальне, непотрібне. Тільки сам Ісус посилається на цей текст, роблячи його актуальним і освітлюючи його світлом Євангелія. І сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її, чоловіком і жінкою сотворив їх. Отже, маємо тут чотири терміни. Є термін Бог, є термін людина, є термін чоловік, є термін жінка. Немає чогось іншого і альтернативного. Бог сотворив людину. Людина єврейською мовою Старого Завіту названа «ха-адам». Адам, ми це слово знаємо. Ха – це артикль визначений. Отже, разом цей термін може означати як чоловіка, так і все людство. І сотворив Бог людину, або можна перекласти все людство на свій образ, тобто все людство походить від Бога і носить в собі його образ. Далі повторно вдруге. На Божий образ сотворив її. Це вже можна сказати уточнення, що кожна людина, зокрема, має в собі однакову гідність, адже містить в собі Божий образ. Все людство і кожна людина, зокрема. Ну і далі сказано третій термін староєврейською «дзакар», тобто «чоловік». Це саме слово означає теж чоловічність або мужність, на відміну від жіночності єврейською «некаба», грецькою «телюс». Текст Єремії у 20 розділі і 15 вірші говорить, що те, чи хтось є чоловіком, чи хтось є жінкою, визначається від моменту народження. Ну, бо раніше пренатальних досліджень не проводилось, не було різних засобів, щоб ще пренатально. Зараз можемо це навіть пренатально визначити. А текст Єремії говорить, що від моменту народження визначається стать дитини. Народилось тобі дитя, хлопець. Дитя, хлопець, визначено. Це дитя є хлопцем. А тим справді потішив його. Грецькою мовою це звучить Арсен. І ми знаємо це слово як ім'я власне, Арсеній. І означає... Це чоловіче ім'я, чоловічий або мужній. Арсен, Арсеній. У книзі «Буття», 17 розділ, 10 вірш, маємо наступний текст, що подає теж фізичні ознаки для визначення чоловічості. «То мій завіт, що його ви виконувати будете поміж мною і поміж вами, і поміж потомством твоїм по тобі. Нехай кожен чоловічої статі, Арсен, буде обрізаний у вас,
Ну, очевидно, що жінка не може бути обрізана, бо вона не чоловічої статі. Це всім зрозуміло. Слово «арсен» для розрізнення статі людини від моменту народження, бо раніше цього ніяк не могли визначити до народження, вживається також в Новому Завіті при жертвуванні Ісуса Христа у храмі. У законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу. Тобто до 40-го дня вже визначали від першого дня, очевидно, особливо на 8-й день момент обрізання, що це чоловік. Кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господові. Я скажу банальну річ, але в контексті гендерної ідеології це потрібно говорити, аж так банально. Ісус народився хлопчиком від Діви Марії, яка є жінкою. А книга Откровення в 12 розділі 5 вірші пише, «І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом, арсен. І дитина була їй взята до Бога і до престолу Його». Йдемо далі. Те саме слово «арсен» вживається навіть щодо тварин. «І відділиш усе, що розкриває утробу для Господа, і все перворідне худобе, що буде в тебе, самці», єврейською «дзекарім», грецькою «арсеніка», «самці для Господа». Про Пасху сказано, «Ягня у вас нехай буде без вади самець, закар», грецькою «арсен». Тобто самець, самиця – це теж поняття, які встановлює Біблія від моменту народження. Для чого таке розрізнення двостатеве? Для чого воно взагалі є? Чи воно щось фундаментальне і незмінне, має в собі якусь ціль, чи просто випадкове і змінне? Отже, двостатеве розрізнення формує і визначає відповідні сексуальні відносини. Книга Левіт стверджує в 18 розділі 22 вірші, а з чоловіком, мається на увазі чоловіча стать, і в Септуагінті звучить арсен, з чоловіком не будеш лежати, як з жінкою, гедота воно. Апостол Павло в листі до римлян, до столиці імперії, пише, до міста, в якому були різні численні сексуальні збочення та аномалії, навчає у самому першому розділі, самий перший розділ, звучить це навчання. Взагалі, лист до римлян – це доктринальне навчання про віру апостола Павла. Там він зосередив усе, чим є віра. І от у цьому доктринальному листі, у першому розділі, він говорить таке. «Через те Бог їх, тих, хто не знає Бога, там в попередньому вірші уточнюється, видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природне єднання на протиприроднє». Перший розділ, 26 вірш. «Фізікен хрезіс», тобто природне єднання, природне стосування, «ейстен парафізіс», тобто протиприродне. Ми знаємо, що таке фізіс, фізика, фізичний, фізіологічний. Це щось пов'язане з природою. Фізікос – це природне, що відповідає природі. Якщо розглянемо далі, що таке природа, ну, то вона визначається коли? При родах визначається природа. При родах. Далі можемо ствердити, що все, з чого народжується життя, те є природнім, а те, з чого не постає життя, те є протиприроднім. Ще жодне життя не постало, так би мовити, з двох амазонок, якщо бути політкоректним, з двох амазонок не повстало жодне життя, тим більше воно не повстало з двох содомітів, бо іншого слова політкоректного я не знаходжу. Апостол Павло продовжує. «Так само і чоловіки, полишивши природні вживання з жінкою, розпалилися своєю пожадливістю один до одного, чинячи ганьбу чоловіки на чоловіках і приймаючи на собі самих належну плату свого блуду, як вони не вважали потрібним триматися правдивого спізнання Бога». Хто таке робить? Хто Бога не спізнав? «Бог видав їх ледачому розумові чинити негодяще». Яка користь людині з такого розуму і з такої вільності? «Ледачому розумові чинити негодяще. Вони ж спізнали Божий присуд, що хто таке чинить, заслуговує на смерть,
не тільки це роблять, але й схвалюються в тих, що таке чинять. Схвалюються в тих, що таке чинять. Ну і тут без коментарів, да? Порівняємо Боже Слово з явищем толеранції, лобіювання ЛГБТ, узаконення того, що людину насправді веде до смерті. Узаконення того, що насправді людину веде до смерті. Це щодо критики, щоб не казали, що церква не критикує, це критика. А яке позитивне, якісне біблійне навчання щодо людського роду, щодо статі, чоловічої чи жіночої? Погляньмо знову ж таки на книгу «Буття», на перший розділ, на дії Бога, пригляньмося, як Він діє, як Він поступає, як Він поводиться. І зауважимо, що всі дії у першому розділі книги «Буття», всі дії Бога, який визначає основи самого буття, вони характеризуються розподілом і розмежуванням. Для чого? Ніби так складає все по полицях, щоб усюди був лад, порядок і гармонія, щоб все мало своє відповідне місце, згідно з Божим задумом. Чи важливо вірно і правильно зрозуміти цей первісний образ Творця, який усе розділяє і розмежовує. Бо є ще хтось, хто ділить і розкидає, і це є диявол, від дієслова «діабалло», тобто ділити наскрізь і розкидати. Натомість Господь, відділяючи одне від другого, створює різноманітність, різнобарвність, і сам залишається початком і центром усього. Так Бог відділив небо і землю, світло і темряву, води і твердь, день і ніч. Він розмежував море і сушу, всю живу природу за їхніми родами. Тобто кожне Боже діяння характеризується розмежуванням і розділянням. Бог встановив границі для проживання риб, тварин і птахів. І навіть сама людина була поділена на дві різні статі, щоб Господь міг залишатися центром усього та усіх. Отже, є чоловік, є жінка, є Бог, який розділив на дві статі. Бог є центром усього та усіх, між чоловіком і жінкою знаходячись. І чоловік насправді відкриває і пізнає жінку, якщо дивиться на неї через призму Бога, від якого її отримав. Жінка справді відкриває та пізнає чоловіка, якщо дивиться на нього через призму Бога, від якого його отримала, як Божий дар. Тому що розрізнення на стать походить від Бога, так Він задумав, так Він це створив. Це не вибирає сама людина, так само, як ми не вибираємо, це очевидні речі, ми не вибираємо своїх батьків, не вибираємо родитися нам чи ні, ми просто родимось від конкретних батьків, в конкретному місці, в конкретний час, в конкретному народі. Це не наш вибір, тільки дар Бога. Тому стать – це дар Творця для людини, бути людиною чоловічої чи жіночої статі. І саме така різність, то для чого ж Бог розділив, яка мета усього, є основою для об'єднання. Бог спочатку розділив, але тільки для того, щоб потім об'єднати чоловіка з жінкою, а жінку з чоловіком в подружньому житті. І тільки це веде до Божого благословення, про що говорять вже наступні вірші книги «Буття». І благословив їх Бог, тобто людство розділене на дві статі, чоловічу і жіночу, і сказав їм, будьте плідні, і множтеся, і наповнюйте землю, та підпорядковуйте її собі. На кожному створінні відтоді спочиває погляд в Божого вподобання, яке веде до благословення, і побачив Бог, що воно добре. Однак тільки після створення людини, як чоловіка і жінки, які покликані до подружнього, плідного життя, наступає повнота досконалості. І побачив Бог усе, що створив, і воно було дуже добре. І був вечір, був ранок, день шостий. Отже, створення людини, як чоловіка і жінки, було дуже добре. І тільки після розрізнення статі чоловіка і жінки Бог міг сказати, що створіння стало дуже добрим. Проте це ще не була вершина творіння, адже є щось, що ще має статися. Так-то полишає чоловік свого батька і матір, і пристає, дослівно приліплюється до своєї жінки, і стануть вони одним тілом.
Так само, як Бог є творцем людини, так він і є творцем подружжя, яке дійсно стається від нього, стається так, як він це задумав. Чоловік залишає батька і матір, а не родителя номер один і родителя номер два. Залишає батька і матір, тобто має бути нормальна гетеросексуальна сім'я. Залишає батька і матір і з'єднується з жінкою в одне тіло. Чоловік з'єднується з жінкою, гетеросексуальне подружжя. На жаль, через гріх ця сакральна природа, прекрасна природа подружжя, людини і подружжя була важко зранена. Ісус продовжує навчати в дискусії з фарисеями, через затверділість ваших сердець постала необхідність в розвідних листах, і цю необхідність легалізував Мойсей, причому Мойсей тут далеко не остання винна особа, тільки навпаки, той, хто старався покращити ситуацію, бо акцент тут кладеться не на розводі, а на розвідних листах. Мойсей застав явище неконтрольованих свавільних розводів і обмежив його нормами розвідних листів і обов'язком забезпечення розведеної жінки. Євреї вже не могли так просто віддаляти жінку, потрібно було справу розглянути і вчинити за законом. Але Ісус з болем стверджує, задля жорстокості сердець ваших Мойсей дозволив вам відпускати жінок ваших, спочатку ж не було так. Матей 19:8. Що ми спостерігаємо тут? Що первісний Божий задум, розділення на стать, об'єднання чоловіка і жінки, благословення життя в єдності і любові, плідній любові, було зруйноване і призвело знову до розподілу того, що Бог об'єднав. Ми можемо ствердити, що гріх руйнує відносини між чоловіком і жінкою, гріх руйнує також кожну окрему людину, чи то чоловіка, чи то жінку. Через гріх була зранена також тілесна і фізична природа чоловіка та жінки. І тут маємо наступні цитати. «Помножу вельми твої болі і твою вагітність, в болях будеш народжувати дітей». Про що це говорить? Що кожний біль в людській природі був спричинений гріхом, а не тим, як Бог створив людину. Бог створив людину чоловіком і жінкою, щоб були щасливі, благословенні в подружньому житті. І тільки гріх став причиною того, що чоловік і жінка у своїй фізичній природі відчувають важку дисгармонію, нещастя, біль і навіть смерть остаточно. Читаємо після гріхопадіння, і тягти тебе буде до твого чоловіка, а він буде панувати над тобою. Ну, деякі знаходять одразу... Ну, то наш мені той чоловік буде жити з жінкою, жінка з жінкою, та й не буде тих проблем. Між чоловіком і жінкою у їхній тілесній статевій сфері постала теж велика гріховна рана. Тоді відкрилися їм обом очі, і вони пізнали, що вони нагі, тимто пошивали собі смоківне листя і поробили собі пояси. Якщо відкликатися до гендерної термінології, то вони почали соромитися того, ким вони були один для одного – чоловіком і жінкою. Але Бог так не задумав, бо спочатку вони були обоє нагі і не соромилися цього. Отже, маємо Божий задум, маємо гріх людини, який все зіпсував. Що треба зробити? Змінити ідеологію? Чи гріх усунути? Це гріх треба усунути, а не усувати свою природу чоловіка чи жінки. Щоб відчути себе чоловіком чи жінкою, не можна змінювати гріхи. Міняти гріх на гріх. Потрібно слідувати Божому благословенню та своїй природі, яку ти отримав від Бога, щоб бути блаженним, щасливим, подружньому, гетеросексуальному житті. Отож, ми маємо тут первісний висхідний, задуманий Богом порядок, і гріховний несхідний вектор. Як Бог підносить чоловіка і жінку до свого благословення і подружжя підносить до щасливого життя, так гріх скидає вниз, принижує кожне подружжя, кожну людину, навіть в її тілесній сфері чоловіка чи жінки. Ось тому власні плани людей, незгідні з Божою волею, і згадана затверділість серця, тобто невразливість на Боже Слово, нищать первісну святість людських відносин. Затверділість серця розділяє те, що Бог поєднав, руйнується теж саме розуміння подружжя, через гендерну ідеологію фальшується і спотворюється образ сім'ї.
Сім'я – це зв'язок чоловіка і жінки. Ні, кажуть ідеологи. Сім'я – це зв'язок двох осіб. Зв'язок людини з людиною. Що людське, то мені неосоружне. Ніби звучить гарно, прекрасно. Зв'язок двох осіб в ім'я любові. Проте, вибачте, не поправляємо Бога, який привів до Адама Єву, а не Арсена, і дав завдання плідної любові, щоб наповняти землю. Таке благословення і завдання отримали тільки чоловік і жінка, і тільки вони до того спроможні. Як би не старалися жінка і жінка, чоловік і чоловік, нічого з того не вийде. Не можна наповнити землю таким чином. Отже, цією новою модною ідеологією нищиться розуміння чоловічості та жіночості як рівних, але різних осіб, які потребують та доповнюють одне одного. Недобре чоловікові бути самому. Сотворімо йому поміч відповідну для нього. Те, що відповідає чоловічій природі, це жіноча природа у подружжі. Тим, хто й полишає чоловік батька і матір, пристає до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Через гріх і смерть нищаться і самі людські тіла, і чоловічі, і жіночі. Вони повертаються у землю. Замість того, щоб панувати над землею, як задумав Бог, ми в землю тільки повертаємось. І чоловіки, і жінки, і одружені, і розведені, і гомосексуальні, і гетеросексуальні, всі повертаються в землю через гріх. Бог цього не хотів, він цього не задумав. Він покликав усе, щоб існувало і було безсмертним в благословенні і щасті. Богові потрібно було спасати людину і не тільки її душу, але також і тіло. Ісус втілився. Ісус Христос, Божий Син, став людину, він прийняв людську природу, відкупивши те, що прийняв. Він з'єднався з нами в одному тілі, став до нас подібним в усьому, крім гріха. Божий Син об'явив людині людину, і Пилат на суді сказав: ось людина. І тому, щоб бути насправді людиною, слід уподібнюватися до Ісуса Христа, уникаючи гріха. Тоді відчуєш всю радість буття чоловіком чи жінкою. Ісус відкупив людське тіло, бо Він помер і воскрес у тому ж самому тілі, яке прийняв під час втілення. Він воскрес як чоловік. Апостоли могли його розпізнати по тих ранах. Це було те саме, але вже не таке саме тіло, адже одуховлене, підпорядковане Духові. Подібно й ми воскреснемо у тому тілі, в якому жили на землі, яке отримали від Бога. Мусить, бо ось це тлінне, одягнутися в нетлінне, і це смертне одягнутися в безсмертя, каже апостол Павло в листі до Коринтян, 15 розділ, 54 вірш. У вічному житті чоловіки будуть чоловіками, а жінки будуть жінками. Сам Ісус це стверджує, коли говорить: коли воскреснуть з мертвих, тоді не будуть ні женитися, ні заміж виходити, а будуть як ангели на небесах. Отже, одні не будуть женитися, а інші заміж виходити. Тобто розрізнення на стать, початково створене і задумане Богом, як його найбільший дар для людини, зберігається і після воскресіння, адже Божі дари невідмінні жодними соціальними програмами чи ідеологіями.